Пішов батько, і я пішов за батьком. Ми з ним навіть пересікалися, зустрічалися в Донецькому аеропорту один раз. Так, один раз це метеостанція Донецького летовища була. Ну, я вважаю, що кожен українець, в якого була змога або зараз є змога, повинен віддати належне своїй батьківщині. Воювати на схід країни Назарій Чепко пішов добровольцем. Служив у добровольчому українському корпусі. Основна позиція військовослужбовця у 2014 році – метеостанція Донецького летовища. Там вперше і зустрівся з батьком. Чому добровольчий український корпус? Тому що це один з добровольчих підрозділів, який брав участь на території Донецького летовища. Я не був присутній на Революції Гідності, коли розстрілювали Небесну Сотню. Я день до того поїхав, у мене було запалення легенів, і я вважав, що я, напевно, що зможу компенсувати свою відсутність під час розстрілу на Майдані своєю присутністю на території Донецького летовища. До Донецького аеропорту Назарій потрапив у віці 20 років. Перше мені сказав командир групи, що малий, ти не знаєш, куди ти лізеш. Коли я сказав, що я хочу на територію аеропорту попасти, мені сказав, та мовчи, навіть не говори такого, ти не знаєш, що там робиться і куди ти лізеш. Ти ще малий. Донецьке летовище добувало свої останні дні під контролем української сторони. І, в принципі, були потрібні ресурси людські. І сказали, хто піде. Ну, я і ще кілька хлопців. Тоді в ту ротацію вийшло кілька хлопців зі строю. Ми, власне, поїхали. Пригадує Назарій і момент, який назавжди закарбувався у пам'яті. Я цікавився, то наш випадок є єдиним, коли батько з сином зустрілися на території Донецького летовища. Це, напевно, що найстрашніше, це коли з тобою є твої рідні. От це тоді. Це коли був обстріл, перший обстріл, який я зустрів там на метеостанції Донецького летовища, батько своїм тілом закривав мене, а обличчя автоматом. Одна ротація, говорить Назарій, проводилась 30 днів. Кожен військовослужбовець сам вирішував, чи залишатися на місці бою. Ми, як добровольці, ми не добровільно прийшли до війська, а ми добровільно воювали. Тобто весь відрізок часу, який ми були на фронті, нам ніхто нічого не платив за це. Одяг і харчі, які ми мали, нам давали або волонтери, або свої. Я, наприклад, перед тим був на заробітках, я заробив собі і на шолом, і на бронежилет. Адаптуватися до мирного життя у рідному містечку допомогли рідні, друзі та собаки, говорить Назарій Чепко. До війни чоловік очолював громадську організацію «Патріот України». Наразі працює депутатом Городоцької міської ради та допомагає учасникам АТО. Назарій розповідає, що найбільше почав цінувати після війни. Це здоров'я і життя. От на тій же метеостанції, там хлопці, коли через літну смугу з терміналу до нас приповзали, в одного фактично ноги трималися на штанах. От після такого, коли ти стаєш своїми ногами в калюжу, ти довольний, що в тебе є твої ноги. Валерія Ковальчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.